Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри. Свій перший Великдень свого часу я зустрів у шафі. Я був у вівтарі, але я його проспав майже пів служби. І після цього завжди соромився цього прикрого факту, незважаючи на те, що був тоді зовсім юним. Мені було всього-навсього 8 років. А пізніше, вже ставши настоятелем сільського храму, я почув від однієї своїх парафіянок такі слова: «Краще в храмі спати, аніж навіть вдома молитися». Люди наші в масі своїй все ж таки набожні. Кожен своїми змістами наділяє це слово «набожність», але все ж таки, як на мене, здається, якесь внутрішнє відчуття святині в наших людей є. Ще є в нашому народі люди, які, проходячи повз храму, можуть зняти шапку, перехреститися в сторону храму. Є люди, які, коли до них звертаєшся як священнослужитель із допомогою, із проханням допомогти на храм, хай це буде храмовий день чи будь-яка соціальна ініціатива храму, люди допомагають. Є відчуття святині, є відчуття того, що храм – це щось особливе, що це місце неба на землі. І оця фраза моєї парафіянки, вже людини у віці, вона говорить про те, що серед наших вірян продовжує ширитись внутрішнє благоговіння перед самим місцем храму. Ось і сьогодні ми з вами святкуємо день входження Богородиці в храм Господній. У серед днів пам'яті Богородиці можна виділити декілька головних, які називаються великими богородичними святами. Це день Різдва Богородиці, день введення в храм Пресвятої Богородиці, день її благовіщення та день її святого успіння. Отже, вона народилася, знайшла дорогу до храму разом з своїми батьками. Врешті-решт, на її шляху трапилось диво, в її життя втрутився Бог і розповів їй про її особливу роль у спасінні світу. І після тривалого і непростого життя вона відійшла. Так от саме в цьому, мені здається, кожен з нас може бути дуже подібним при Святій Богородиці. Ми народжуємося. Ми повинні віднайти ту свою дорогу особливу, неповторну до храму, до Бога. Віднайти дорогу часом, можливо, самі. Так було в моєму житті. Часом через віру батьків, це буває в житті багатьох тих жителів наших українських регіонів, які зберегли традиційну віру, незважаючи на велику кількість гонінь, або зважаючи на те, що ці гоніння прийшли в їхні краї трошки пізніше. По-різному люди приходять в храм Божий, але вони знаходять дорогу до храму. І якщо ця дорога буде знайдена правильно, і всередині храму людина проведе клопітки десятки років, вивчаючи самого себе і намагаючись побудувати діалог з Господом, то врешті-решт в житті цієї людини може трапитись блага вість. В її життя може увійти ангел-охоронець і сказати про неї добру волю Всевишнього, як це трапилося і в житті Богородиці. Ось що відбувається з нами, брати і сестри, коли ми екстраполюємо життя Богородиці на життя наше. Насправді, так буває, і ви знаєте це самі, коли ви дуже довго перебуваєте в храмі Божому, часом починається відчувати, як Господь незримо нагадуваннями, маленькими натяками починає підказувати вам, що вам робити, або яке рішення вам приймати. І врешті-решт, якщо наше з вами життя буде сповнене благоговіння, благовійно ставлення до Господа, спробі йому служити, жити так, як каже Богородиця, пам'ятаєте, що все, що не скаже він вам, те зробіть. Вона сама так жила. Вона складала його серці, його слова в серці своєму, пам'ятаєте? І пам'ятала все, що він говорить. Отже, і ми повинні пам'ятати все, що говорив наш Спаситель, і продовжує говорити через вуста наших святих подвижників. І от, проживши все життя у єднанні із храмом, із Господом, людина відходить на той світ не інакше, аніж через успіння. Вже не через смерть, вже не через згубу власного тіла. Ні, вона відходить через успіння і піднімається в небесні обителі. Але оця любов до храму, це, мабуть, сьогодні серцевинна історія в сьогоднішній проповіді. Пресвята Богородиця увійшла в храм. І ми з вами входимо в храм, де ми духовно виростаємо, в храм, де ми шукаємо собі духівника, храм, куди ми відносимо свої гріхи і пробуємо залишити їх там, не на душі духівника і не роблячи це тягарем нашого духівника. Ні, ми знову ж таки віддаємо все це там Богові. А священник залишається для нас свідком, добрим слухачем, який допомагає нам розібратися в нашому духовному житті. Ми підходимо до храму Божого, щоб стати учасниками вічності, щоб пережити разом із його учнями те,
таємну вечерю, щоб пережити із його мучениками, які страждали протягом тисяч років після нього, муки. Ми втомлюємо власні ноги, ми втомлюємо власні руки, ми врешті-решт вибираємо в самих себе часом час для того, щоб витратити його на храмове життя. Але ми в усьому цьому ми пробуємо поєднатися із храмом, який так любила Богородиця. І врешті-решт, перебуваючи у храмі Божому, ми вчимося ставати єдиними із сотнями не схожих на нас людей. Тому що в храмі завжди дуже багато людей. В храмі завжди дуже багато тих людей, які на нас не схожі. Але при цьому всьому ми пробуємо бути єдиними з ними. Ми не гнушаємося підходити до однієї тієї самої чаші. Ми не соромимось поруч із ними виявляти своє благоговіння святиням. Ми не оглядаємось по сторонам і стараємось привчити себе будувати свою власну історію в храмі, знаючи, до чого вона може привести. Благовійне предстояння в храмі Божому, любов до храму, переживання за нього, переживання навіть за матеріальну його складову, за те, щоб разом виростати в храмі Божому до повноти сприйняття Бога і входження його в наше життя. Ось, що спонукає нас не дивитись по сторонам, а розуміти. Саме моя власна історія – це найголовніше, що є тут. Але після цього, коли ти помолишся за себе в храмі Божому, ти дивишся по сторонам і розумієш, що і за них треба згадати. І ти знаєш, що твоя молитва, можливо, недостойна. Ти знаєш, що твоє навіть перебування в храмі – це дар Божий. Твоє перебування в храмі – це радість. Неописана радість того, що Бог нам дозволив, а не те, що ми заслужили. Те, куди Бог нас ввів своєю благодаттю, а не ми здобули своїми силами. І ось, перебуваючи в храмі, ми усвідомлюємо, так, навіть моя молитва за себе в цьому прекрасному храмі не може бути достойною, тому що я живу не так, як би хотів, щоб я жив, Господь Бог. Але при тому всьому я молюсь і за себе, і за своїх ближніх, тому що і Богородиця ввійшла в храм Божий, щоби пізніше стати самій храмом Божим, щоби пізніше стати самі тією, хто міститиме в собі самого Творця. Так от, і для нас, брати і сестри, якщо ми з вами спробуємо благоговійно входити в храм Божий, якщо спробуємо з вами весь свій вільний час виділяти на турботу про храм, на переживання про те, а чим є храм в нашому житті, на спробу перетворити наше з вами парафіяльне життя на піклування про цей маленький храм, який Бог нам доручив. Подивіться, як піклуються про храм жителі тих регіонів, які менше постраждали від радянської пропаганди і радянських втручань у церковне життя. Там люди всім селом, всім містом будують храм і переживають за нього. Так і ми повинні, навіть в таких простих речах, будувати той храм, в тому числі навіть зовнішній, матеріальний, щоб нашим дітям, нашим внукам було куди піти. Щоб і для них відбулося оце маленьке введення в храм. Щоб і наші з вами нащадки мали можливість, і наші діти, які зараз ходять в храм, і їхні діти, мали можливість віднайти ту дорогу до храму Божого, в якому, можливо, колись відбудеться справжня зустріч. Введення в храм Господній, вхід наш, в тому числі в храм Божий, це ще не означає зустрічі з Богом. Ні, це означає перший крок. Це означає той обережний рух в сторону Творця, в якому ми вже виявляємо йому свою прихильність. Ми кажемо: Боже, ми готові приділити тобі цілий недільний день. Так, ми підемо з храму, але й вдома ми будемо перебувати так, начебто в храмі Божому. Сьогоднішній день спонукав мене до роздумів саме про значення храму в нашому житті. Тому що в житті Богородиці він значив немало. І Господь, як ми знаємо, також не полишав Єрусалимський храм і старався якомога частіше його відвідувати. Ми з вами оточені, дякувати Богу, тисячами відновлених храмів за останні більш ніж 30 років. Храми виростають, храми будуються. Я хотів би, щоб ті люди, які вважають себе православними християнами, будуючи зовнішні храми, намагаючись піклуватися про їхню матеріальну складову, пробуючи піклуватися про них так само, як ми піклуємося про власні оселі, пам'ятати, з цього починається наше маленьке сходження до гори. Потім буде набагато цікавіше. Потім ми полюбимо Євангелія, потім ми полюбимо богослужіння, пізніше ми полюбимо життя святих, а після цього, читаючи Євангелія і життя святих, і слухаючи богослужіння,
нам нарешті почнуться привідкриватися їхні приховані змісти. І ці колись далеко заховані смисли, врешті-решт, будуть осягнуті нами. І перед нами відкриється неймовірна глибина Божого задуму про нас. Кожен із вас, хто уже дійшов до цього, може поділитися своїм досвідом і з тими, хто ще поки тільки знаходиться на шляху до храму. Давайте підштовхнемо їх, давайте зробимо все від нас належне, щоб ці люди все ж таки пройшли тією самою дорогою, якою пройшла Пресвята Богородиця. Її ж молитвами нехай якомога більше і більше людей знаходять свою дорогу до храму і в храмі знаходять своє спасіння. Нехай вас береже Бог! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.